Подвір'я було оточено військовими. В результаті, коли їх ми нарахували, їх було 40 озброєних до зубів вояків, 3 бронетранспортера, десяток зеток машин. Далі обшуки. Так розповідає гендиректор Херсонського театру імені Куліша Олександр Книга. Для нього розпочалося 23 березня 2022-го в Олешках, коли вже місяць тривала повномасштабна війна. І ми заходимо в будинок, там відкрийте двері, я відкриваю там туалет, ані чиста, тобто ані по рації передають тим, що там. Та. Ми проходимо так весь будинок. Вони дружині кажуть, ми його забираємо, соберіть йому речі на кілька днів. Тобто дружина щось там зібрала, мене вивели, посадили в машину. Знову ж таки треш, от я, мене везуть, я повертаю голову, тобто сидить три військових, мене везли в нашій машині, в цій, ну, цивільна, віджата машина, і грає наше радіо «Байрактар», і ще пісня «Байрактар», і вони такі «Байрактар». І кажуть мені, от ви, українці, так много пісень патріотичних успіли написати «Місяць війни». Я кажу, ну ми співоча нація, ну от ви нас орками називаєте, а у вас всі пісні з матюками. Кажу, ну який час, такі пісні. Каже, привезли в Херсон, аби продовжити допити. Передати цю розмову, ну така, знаєте, по мінному полю. Тебе питають, ти відповідаєш, ти переводиш якусь розмову. Ти, ну, якби, ну, я максимально відкритий, мені не було чого ховати. Да? Він все рився в моєму телефоні. В результаті вони мене виводили. Я стояв на вулиці, потім мене заводили. Думав, вже така гра, ну ти ж нічого не розумієш. Потім в результаті посадили в машину всю і шапкою вонючою на голові. Ми остановимося, вийдіть на праву сторону, десь считайте до 10, зніміть шапку. Згадує, до комендантської залишалось 40 хвилин, але зміг заночувати у знайомих. Далі, говорить, завдяки друзям зміг повернутися до сім'ї в Олешки. І мені дзвонить на другий день, вже вдома телефон, я не беру. Але ж знаю, де, я знаю, що вони знають, де я живу. А другий день він опять дзвонить, я день перший не брав. Я беру трубку, що ви не берете? Кажу, ну, там телефон десь був, там таке. От ми хотіли з вами ще поговорити. І, ну, кажу, ну, я не можу зараз добратися до Херсону, я буду на роботі в понеділок. Хорошо, ми приїдемо к вам в понеділок. І я в понеділок там домовився з сусідами, поїхали через блокпости, він мене привіз в Херсон. В Херсоні окупанти намагались схилити до співпраці, каже чоловік. Ви депутат, беріть власть в свої руки, йдіть і працюйте. Ну, ми довго розмовляли, знову ж так. Я кажу, ну ви військовий, да. Ви присягу давали? Да. Я кажу, а я не військовий, ну як депутат давав присягу українському народу, не збираюсь порушити. Можете це зрозуміти? Я це розумію, як це легко. Ми зняли цю тему. Хорошо. Але російські військові наполягали, аби Олександр поновив роботу театру. Чоловік відмовився. Водночас на співпрацю з росіянами з 250 працівників пішло 14. В якийсь момент зрозумів, треба виїжджати. На 40-й день там ми вирвались на вільну Україну. Ви знаєте, коли на першому блокпосту військовий нас... Я просто плакав. Я вроді мужик, але я просто плакав. Ще він побачив, що мала сидить, каже, почекайте. Побіг в палатку і приносить сіки, галети. І ми такі, блін, ми в Україні, свої люди. Після деокупації Херсона повернувся в місто і продовжив роботу. Комп'ютерна техніка майже вся була знищена. Чомусь вони повиймали жорсткі диски, не знаю, що там за секретна інформація в них там була на цього. І, ну, звісно, ноутбуки, все це було винесено. То ми почали відновлювати, ми зразу по всім своїм друзям, до благодійних організацій звернулися. Команда розкидана, частина дівчат у мене в Одесі, частина в Києві, я в Херсоні. Але команда міцна, вже багато років працює. В якийсь момент Херсонський театр також став волонтерським центром та осередком для дитячих майстер-класів. Це вже моя донечка Олександра приїхала до мене в гості, побачила, що купа дітей, вона відкрила фонд, назбирала коштів і знайшла майстринь херсонських. Нині Олександр їздить різними містами України з гастролями в рамках фестивалю «Мельпомена Таврії». Зокрема, побував і в Миколаєві. Цей регіон йому не чужий, адже народився і виріс на Кінбурзькій косі. Каже, сподівається на якомога швидше звільнення всіх українських земель з-під російської окупації. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.